Всім привіт! Ви на каналі у Світлани. Отака он замочок. Вже класно підійшла. А ну повернись. Ну так. Поправ ззаді. Ну. Да. Класно. А та сірінька коротенька. Так геть йому по пояс, то буде Михайловичу. То ти навіть не замітив, чи вона швидше робить, чи ні? Швидше закачка. Скорость. Швидше роботи. Я ж тобі казала, що безполезно. Не треба таке робити, блін. Яке є, хай би таке було. Аби спустити. Ну то як немає, ну. То ти думаєш, що ти що, з баби старенької зробиш дівку молоду? Та просто можна лучше ставити, чи все, я думаю. Ти просто переїв душу, да, забирає отак останні гроші, да виносить, де і все. Тобі така привичка, дай, що тобі можна сказати і доказати. Положила вже ось м'яско, ріжу. Думала, зніма чи не зніма відео, а там подумала, що зніму. Мені кусочок маленький м'яса ось є. Думаю, що приготовить з його? Вона думала плов. Плов люблять. Ось так ріжу кубичками. Зараз бистренько. Поріжу. Він ж такий великий. Михайлович не гострив, то їм добре і різати, і отак забирати, добре їм, бачите, так раз і все. Отак собі цибульку, як виходить. Ріжу кубочками. І все. Зараз чуть олійки і буду піджарувати. Ще морпочку пойду візьму в кладовку. Щоб не економка, то й не почистила б ножом. Вже така вона, знаєте, м'якенька морпочка. Ну ось так. Я вже поставила мультиварку. Добавлю олійку. І нехай піджариться 15 хвилин. Жарко. 15 хвилин. Старт. Привикла, як на телефоні, щоб швидко пальцем нажати, і все, треба подержати ще. Все, нехай жарить. Ось так. Піджарується гарно. Ще 5 минуточок і все. І будемо рис ложити. Я його вже разів 5 воду зливала, промивала. Все вже по нулях. Я додаю рис. Залю водичкою холодною. Я зараз додаю все зразу. Посолю. Бо трохи мені немає часу. Хочу розсаду шукати, тому що в мене розсада... Можна сказати, що не зійшла. Ось приправа теплова.
трошки паприки сипне, хоча б і небагато. Ой, дуже ці смачні хмелі-сунелі. Теж добавлю. А лісточка вже добавлю потім, лаврушечку. По солі потім досолю, якщо буде не солене. Подивимося, що тут наш плов. Ого. За півчаса приготовився, прийдеться виключити. Не хочу його мішати. Бачите, можна його повністю вже виключати. Попробую ложечкою по солі. Досолювати треба. Тепер буде добрий. Розсипчатий. Бачите, як швидко приготовився. Нормальний. У мене був і такий ріс. І все хорошо. Тепер то, що треба. Смачненький. Все, я поставила на подогрів, і нехай стоїть тепленький, де себе стоять, так і буде ждати нас. Ігор стане, проснеться, буде їсти. Отакий ми любимо плов, щоб він був не жирний, отакий, як дієтичний, смачний. М'ясо трошечки нежирного, ну, таке нормальне. Все, я оділася. Ігор грубе. Побігла я на базар. Покажу як. Спортивні штани. Кросівки ті, що мені моя доця віддала. І вперед. Ось такі. Вони чисті. Я їх тільки достала з пакетика. Ну такі, як вам показати. Ірінки мої 38, 39 розміру, мене 39-40, але якось мене підійшли, не знаю. Так. Курточку оділа, колись купляла на секенді. Ще думала, браття чи не браття. Вона така лівусінька. Ой, це хочу поправити, щоб не було. Можна манжети закачувати, але буде так, як короткувати рукав. Ногті ще понакрашувала. Так. Чорним лаком і чуть таким, як переливаючим зверху. Піду в город, то його не буде. Ті штани вже такі, я їх вже витягала в дешевому магазині, брала в тому році весною. Дуже легенькі такі. Отака допомога людям. Скоро майонез буде 100 гривень коштувати. Бачите, що робиться. 32 маленькі, 55-60. Ось, бачите. Наїсись без роботи. Без роботи. А ви не знаєте, там допомогу людям не дають у домі офіцеру? Раніше я не знаю, ні разу не ходили? Ні, ні, я не з обруча, я стала там. Ні. Такого нема. О, ясно. Бо люди звертаються, це я не знаю, беруть. Кажу, я вже теж, мабуть, скоро буду йти, тому що. А як ти жити? Ну от возьми зину. А двоє дітей, що... Таке і мене. Як жити далі? Куди це воно таке? Подивіться, даю все.
села, вон дай сижу чуть не на землі. Дай плачу. А чого плачу, не скажу. От житті хороший. Трошки дишу, да поїду додому. Ось мої покупки на сьогоднішній день, що я змогла купити. Один огірок, хліб і майонез. До плова буде. Салат з цибулею зроблю. Куди далі, тим хуже все, хуже піднімаються ціни. Це ж просто це ужас, що скривати? Скривати тут уже нема що. Тож двіжиночки ходило, просто бідкаються, чуть не плачуть. Кажу, у мене двоє діток, я осталася без роботи, взагалі без нічого. Кажу, так само. Уже навіть і лікарство немає за що купляти. Ото каже туха, чого скривати? Нема що скривати, як є, так є. Ось така в мене красота я придбала сьогодні. Продавала сьогодні моя знайома добра. І вона мені ось що подарувала. Ну, я в неї купила, трошки дешевше. Це плітуча петунія. Ну, так мені сказала. А ця така. Ну, я завжди такі сажу цвіточки. І теж гарненькі. Тільки я завжди садила ось так по три різні. Оцей раз будуть по одній квіточці. Ну, тут буде букетик вже, то ще будуть. Я бачу тут, бачите, скільки багато, бачите? Понаходила горщики. Цього можна підвісити, а остальні без поломані. Не знаю, щось треба придумати. Ось так я зараз посажу і засиплю. Взяла рукавиці і не можу з ними. Оділа і зняла. Зараз горщика помию, піду, разом ходлю. О, такий буде у мене вазончик. Красивий. Аби не обірвався. Ось так. Красота, правда? Зараз ще піду шукати горщики. Ну так, я посадила петунії. Нехай радують. Ростуть і радують. Бачите, як? Михайлович мені проволоку зробив. Я, звісно, не хотіла. Якщо не буде слухатися, то я її зніму і візьму шнурками. Перев'яжу і зроблю так. Ну, зараз десь їх підвішу, а трошки де поставлю і все. Треба буде мені оцю всю йолочку, всі кущі повирівати. Це так я жду, я бачу, що в мене, по-моєму, ось сходять чорнобривці. Бачите, як воно все запізнюється. Дуже запізнюється. Михайлович косить. Буду зараз полоть. Ось, бачите, скільки зіллячка. Негарно. Треба буде купити траву.
зробити, і в бутилці нехай стоїть і поливати. Воно так частенько росте між каменчиками. Не треба його так. Я беру, його тяжко трохи вирівати деяке. Треба цю цілу стежку виполоти. Ось так вже трошки пропололо. Спочатку руками полола, а потім ось таку штучку знайшла. І отако його відкрибаю і у відро кидаю. Потім на гний. Отаке життя. Для чого воно оце? Це зілля. Кому воно треба? Прибилі воно не приносить, бачите. А мусиш довбати. Кажуть, у городі ти. У городі, наоборот, у мене більше роботи, як у селі. У мене все вручну, я все вручну роблю своїми силами. І ору, і підгортаю, і сапаю. Да, вже треба в село їхати. Що получиться, поїду. Тому що зараз заїхати треба дуже багато сотень, щоб туди заїхати в село. Там цибулька, мабуть, вже у мене велика, сапати треба. А там нічого страшного, там малесенька градка. Тітка Ганочка заболіла, син забрав її до себе. По-моєму, вже вона може, може їй вже краще, то, по-моєму, завезучи, вже завезли в село. Дай Божечко, щоб їй покращило. Хочеться перевідати. Чогось язі немає. Дзвонила не один раз, але постійно. Як збиває, зривається щось. Такі справи. Бачите, як мені туди під виноград, під малинку тяжко залізти. Зараз я якось попробую. Бачите, ось клубничку пересадили, і вона сохне. І поливаємо постійно. Так і довбуся. Зранку до вечора. То внизу там у рову, то тут зверху. І по кругу. А не подовбесться, то заросте. Ну і все. Там ради йому не дасиш. Непогано так. Давлення. Вчора 180 збиваю на 100. Сьогодні серце пече і ліву руку піднімає. Трошечки одійшла. І вийшла на двір. Бачите, яка гарна папороть у мене, мої хороші. Чисто тіло. Бачите, які? Треба знову помазати. Там мене ще трошки є гулька. Наверно, вона й останеться у мене. Він так лікарі сказав, що киста ніде не дінеться, поки її не видалиш. Але однак вона менша. Зменшилася ж. Це вже добре. Такі діла. Це таке в мене, воно росте непонятне, як ото перець, таке зілля засіло, як ото перець. Я всім вам передаю привітик, мої хороші. Я дякую вам, що ви підписуєтесь на канал. З
заходьте в гості до моєї доці Лисюк Ірини. Вона там теж переживає, трошки скидаю відео. Три відео є, я її прошу, їй тяжко. Підтримайте її, підпишіться, їй буде приємно. Вона зараз у Польщі, хто не знає. А живуть із чоловіком у Житомирі з дітками. А коли війна настала, вони поїхали до Польщі. Дуже вже скучили ми за їми. Завтра у мене внучка, день народження, йому 9 рочків у Нікітки. Сумно, що їх немає. Так хотілося, щоб вони приїхали до нас. А в Данечки буде 25-го, 3 рочки. Травня. Нікітки завтра. Я поздравляю його з наступаючим днем народження, щоб він був здоровенький, щасливий. І щоб ми зустрічалися. Це головне. Щоб не було війни. Щоб скоріше закінчилося. Зараз я його повимітаю. Бачите, скільки їх зі мною вже пропололи. Багато вон. Цілу дорогу. Вже ціле відро. Ще небагато. Ну, там ще в мене є везде, полоть і полоть, сапать. Щоб його не запускати, треба кожен день. Все, зробила я роботу. А так гарніше. Може, клубничка і прийметься. Ось так трошки змочила його, прибила пилюку, щоб було чистенько. Покажу вам зараз чорнобривці. Мала тут помідори ще садити, але немає розсади, то буду тільки он там. Що я казала, чорнобривці, да? Нарцизи. Бачите? Як же пахнуть. Ой-ой. Бачите? Відцвіли бідненькі, тільки їм тут мало міста. Маліна заглушила. Треба буде їх забирати. Трохи осінню. Я хочу другий сорт маліни. Маліна єжевіка, мабуть, називається. Така є маліна хороша. По-моєму, я в інтернеті бачила. Вона такими, як гронами, росте. Багато її дуже. А це таке якраз зимою. Трошки літом, там по пару ягід. А потім уже у кінці осені, коли заморозки, а так вона й пропадає. Редька трохи посходила. Огірочки є, бачите? Пленкою. Бурочки бачу є, а морквочки не бачу. Дивіться, як гарно яблуня цвіте. Подивіться. Які великі квітки. Угу. Красота. Яблучка будуть. Вон мої квіточки вже.
підвісила, поставила. Зараз покажу. Ось так. У відрі. Підростуть, буде гарненько. Аж веселіше стало. До побачення, до зустрічі, пока-пока.